Саме фільм «Погані дороги» Наталки Ворожбит виснули на Оскар від України. І саме він змагатиметься в категорії «Міжнародний повнометражний фільм». З чим я вас усіх і нас вітаю, є чим пишатися, вриваємося і переконана, що перемоги будуть. Проте це ще не всі сюрпризи нашого ранкового шоу. У мене зараз тут праворуч від мене сидить наш ранковий гість, актор фільму «Погані дороги» Володимир Гурін. Доброго ранку! Добрий ранок! Я дякую, що ти завітав до нашої студії, тому що, по-перше, ну, знаєш, вже так трішечки доторкнулися до історії, до зірок. І давай розпочнемо з того, яка у тебе в цьому фільмі була роль і як ти до неї готувався. Добре. По-перше, дякую, що запросили. Роль була в мене солдата. Це перша новела, з неї починається фільм. Ця новела про блокпост, про те, як директор перетинає саме блокпост від одного міста до іншого в зоні АТО. От, я там три персонажі, один директор, командир і солдат. Я граю солдата, він без імені, там всі персонажі без імен. От, тому це була доволі цікава роль, тому що ти не маєш якогось точного характеру цього персонажу, ти мав його шукати, і не було прописано його якась предісторія, там щось те, що було до цього, ти от все... От, маленька історія, та, що відбувається тут, камерна, і ти маєш її грати. Тобто ти мав право імпровізувати і вкладати якісь свої підтексти? Так, Наталка дозволяла імпровізувати, особливо в мові, тому що моя рідна мова – це суржик. От, і... Так, давай, п'ять. От, і Наталка хотіла, аби мова була максимально реальна, максимально наближена до життя. І там і так було написано, в принципі, в сценарії суржиком, але інколи він був не такий справжній, як хотілося б. Тому я змінював слова так, як мені було б зручно їх казати, так, як казав би їх в житті. От. А щодо персонажу, то Наталка мені пояснювала, який він приблизно, ми там придумували з нею, що він до цього навчався у французькій школі, що він, в принципі, з небідної сім'ї, був на Майдані і на війну пішов більше як з цікавості. Йому здавалося, що, типу, о, прикольно, типу, війна, там, повоюємо, ну, типу, по фану. От. А вийшло все зовсім не так, як він очікував. Тому, ну, так. Там ще навіть в нього було татуювання. Його в фільмі не видно, але його мені малювали постійно. Це, типу, як відношення його до ультрасів. От. А ось, слухай, так цікаво. Ми знаємо, що у фільмі десь планувалося 2,5 години, але скоротило до 2 годин. Чи багато сцен саме, де ти був і варіацій, вирізалось? Ну, знаєш, завжди ось такі закулісні штуки цікаві. Ну, насправді, ні. Я думаю, з нашої новели не вирізали майже нічого. Все, що ми знімали, так, в принципі, і потрапило до фільму. Можливо, вирізали через те, щоб скоротити саме, щоб більш насичено був подача сюжету, щоб не розтягувати. Там, бо і там є сцени, які трохи розтягують більш такі, для того, аби гарно це виглядало, ніж для подачі сюжету. Але тому я думаю, що саме це вирізали, аби було більше подачі сюжету. От. Ну, якось так. А ось дивись, момент того, що коли відбувалися зйомки, це відбувалося під Києвом, в Києві, саме вашої сцени, чи ви кудись виїжджали? Так, ми виїжджали, але під Києвом, в принципі, десь це було якесь село, тобто дорога від якогось села до якогось села. Ми знайшли дорогу, де розбита вона повністю, є поле. І, в принципі, здається, що це ніби як десь там в зоні АТО. А тобі, як актору, хотілося б потрапити саме в ці обставини, знаєш, на Донбасі, і от саме там зіграти свого персонажа? Чи не думав ти про це? Можливо, так, тому що воно б допомагало тобі. Ти відчував, ти бачив цих людей, відчував їхню суть. І я думаю, так. Так. А ось цікавий ще момент, звісно, дізнатися, знаєш, як запалюються зірки. А яким чином ти потрапив сюди? Чи довелося тобі багато пройти, от як актору, все ж таки, щоб потрапити в таку серйозну картину? Насправді, я б сказав, що мені, можливо, навіть пощастило, тому що це була моя перша робота в кіно. До цього в мене були невеличкі епізоди в серіалах, але там буквально 2-3 серіали. От, я не хочу навіть про них згадувати. От, це було десь, це я був на 3-му курсі, закінчив 3-й курс, мав переходити на 4-й. І це було літо. Я відправляв усім кастинг-директорам свої візитки, своє портфоліо. От, і якось під кінець літа мені зателефонували і кажуть, чи не хочете ви прийти на проби до Наталки Ворожбит, фільм такий-такий. От, запрошуємо вас. І от мене, я не знаю, як
само. Ми не знайшли, можливо, через те, що я скидував саме ті візитки, можливо, ще якось, можливо, через Фейсбук. Але отак от вийшло, мене запросили, і потім я пройшов проби, так. Слухай, ось такий момент, знаєш, інколи буває, ну, згадуємо, коли вступаємо в акторський вуз, не завжди знаємо, до кого вступаємо, так? Знаємо гучне ім'я, але не до кінця. Так, так. Коли ти дізнався, що ти маєш змогу працювати в такій картині, ти вже знав, така Наталка Ворожбит, чи вже потім дізнавався? Так, я вже знав, тому що наш майстер, у якого я навчався, Станіслав Мойсеєв, він ставив її п'єси. Ага. От, він ставив, наскільки я знаю, «Саша винесе сміття». От, і ми чули, ну, тобто ми знали, що це якась видатна драматург, от, видатний драматург і драматургиня. Ага. От, тому я думав, що все, капець, я точно не пройду, тому що, ну, це де я, а де вона. Але ні, вона максимально така людяна, дуже приємна людина, з нею дуже цікаво було спілкуватися і взагалі працювати. Така жіночка. Слухай, дуже цікавий момент теж споглядати, що у неї був серіал «Спіймати Кайдаша», який просто зірвав взагалі всю Україну, нас усіх, а далі ось «Погані дороги». Чи хотів би ти попрацювати з нею ще в якійсь картині, можливо, в серіалі? Чи є у тебе вже якісь такі думки? Ну, я був би не проти попрацювати з нею, насправді. Тому що, ну, з нею дуже приємно працювати. Вона дає змогу для імпровізації і, в принципі, вона дуже зрозуміло все пояснює. Тому я... Так, я хотів би. Але, наскільки я знаю, вона не кличе одних тих самих акторів у різні фільми. Ну, вона так казала. Можливо, якось вона змінить свою думку, але поки. А ще цікавий момент, я коли переглядала, знаєш, весь матеріал, трейлери, усюди ти є. Ти знаєш, ти хоч і не головний герой, але ти усюди є. От тобі це, ну, гріє душу, приємно? Так, звісно, приємно. Круто. Дивись, давай тепер поговоримо, все ж таки ми поговорили про фільм, поговорили трішечки про тебе як про актора в тому фільмі, але тепер хочеться передати до тебе як до особистості. А от взагалі, в який момент ти зрозумів, що акторство – це твоє, і спробувавши себе вже в цій професії, чи не жалкуєш ти? Ну, я зрозумів, я це в школі, звісно, зрозумів, але спочатку я хотів бути режисером. От. Я хотів бути режисером, ми з моїм однокласником хотіли вступати на курс режисури. А потім якось він мені каже, що він порадився зі своєю мамою і каже, ну, я, мабуть, буду вступати на актора. А я такий, як, ми ж хотіли вдвох бути на режисерами. А він каже, ну, якось я так зрозумів, що актор, він більш такий цікавий. Я такий, ну, добре, давай разом вступимо на акторство. От. І потім я такий почав цим цікавитися, читати, і мені справді я такий розумію, о, так це ж те саме, те, чого я хотів, те, що виражає моє внутрішнє я, типу. От. І так і став актором. Але, на жаль, ми вступили до різних викладачів. Ага. Зараз мій друг, це Роман Новак, він теж, він працює в театрі, молодому театрі. От. І наші шляхи трошки, да. А ось момент того, що, ти знаєш, ти ж коли вступаєш, ну, такі рожеві окуляри, да, одразу з першого курсу, а потім, ну, там, ти зірка, а потім кастинги. І ось коли ти вже прийшов в серйозне кіно, чи виправдалися твої очікування? От чого, наприклад, тобі хочеться, щоб було більше в українському кіно? Можливо, знаєш, там, красивісті, бусики з усіма умовами, чи ще щось? Тобі якось актору? Угу. Ну, мені, в принципі... Так, ну мені в кіно хотілося б, щоб було більше правди, мабуть. От, і більше хороших сценаріїв. Тому що насправді в нас в кіно, от в нас дуже класні операторські роботи, дуже класні режисерські, акторські навіть є дуже класні роботи. Але от саме сценарії дуже часто просідають. Те їхнє написання, їхня от будова, те, як спілкуються актори в фільмі, це дуже часто воно виглядає не по-справжньому, не так, як хотілося б, можливо. Тому і цікавість теж. Ну, мені б хотілося, щоб більше було цікавих, класних сценаріїв. Так, ми повертаємося до того, що Вова у нас не тільки актор, на секундочку, а ще, правильно сказати, дикторський голос чи... Актор дубляжу. Актор дубляжу. Так. І ось давайте одразу згадаємо всім нам відому прем'єру, яка відбулася нещодавно, «Шан-Чі». Так. І ти там озвучив одного з персонажів. Так, Джон-Джон. Так, скажи, будь ласка, як відбувається взагалі підготовка, ну, акторська, нам, якби, ну, знаєш, так більш-менш зрозуміло. А як відбувається підготовка саме, коли ти маєш героя вже існуючого, і продублювати?
Ну, до цього от складно підготуватися, насправді. Взагалі в дубляж складно потрапити, тому в кожного з акторів дубляжу свій шлях в дубляж. Немає якогось правильного шляху, що роби отак-отак, ага, і ти точно станеш актором дубляжу. Тобто, взагалі, акторами дубляжу стають і не тільки актори, стають і диктори, і навіть вокалісти. Тобто, але, ну, як на мене, то самий правильний шлях – це саме акторство, тому що ти все ж таки маєш відображати гру актора, який на екрані, повністю проживати з ним це все. Звісно, має бути техніка мовлення, все правильно, чітко вимовляти, але і проживати це. А що тобі більше подобається, акторство чи актор дубляжу? Насправді, от раніше, я коли от вступав на акторство, я взагалі дуже люблю кіно, якось до театру я менш схильний, тобто ага, мені театр не дуже подобається. Я дуже любив завжди кіно і любив зарубіжне кіно. І я постійно хотів дублювати це кіно, я хотів бути актором дубляжу. Тобто ще коли взагалі вступав, я хотів бути актором дубляжу, дублювати мультфільми, фільми, тому для мене це була мрія. І зараз, коли я ходжу на роботу, ну, в дубляж, то для мене це ніби і не робота, а просто я кайфую, ну, просто приходжу і кайфую. Ага. Тому, насправді, для мене і те, я хочу якось це все ділити, тобто, щоб воно паралельно йшло, тобто, не брало на себе більше акторство або дубляж, а якось от намагатися. Так. А ось давай, вже ж відкриваємо всі карти. Я знаю, що ти навіть пробував озвучувати сам різних мультяшних персонажів, різних якихось там героїв фільму. Так. Чи є у тебе улюблений, кого ти озвучував, і чи можемо ми зараз цим голосом поговорити з нашими глядачами? Так, звісно. Я хотів сказати навіть, що завдяки цим роликам, які я робив, я й потрапив до дубляжу. Тобто це було як нарізки, я такий, типу, я починав, як пародіював, типу, просто акторів дубляжу пародіював, от, і робив нарізки. А потім відмічав хештегами студії, які дублювали ці фільми. І вони так мене і побачили, так і запросили. Ну, найбільше мені подобається, мабуть, Тор, от, так, це Дмитро Гаврилов дублює його. Давай привіт, спробуй, якщо мене бачиш. От, спробуємо, давайте. Так, секундочку, фанфари, ось цей підготовчий момент. Так, він так якось. Є. Привіт! Я Тор, син Одіна, батька дев'яти світів. І доки серце б'ється в мене в грудях, я буду богом блискавки. Так, чого це ви? Не відкривайте рота, все дуже добре. Ну, якось ось так він розмовляє. Клас! Ну що, переглянули це відео? А тепер обов'язково треба підписатися, залишити свою вподобаєчку і, звісно, коментар. А я ще хочу нагадати, що вже завтра у нас відбудеться розіграш від продукції «Джелюс». Тому обов'язково переходьте в наші соціальні мережі Instagram та Facebook, виконуйте всі умови і вигравайте круті призи.